У Рівному ДТП потрапили міліціонери, які їхали затримувати грабіжників. Зараз працівники органів внутрішніх справ в лікарні. Дорожній інцидент стався пізно ввечері в районі 12-ї школи. Там не розминулися патрульне авто Toyota Prius та Citroen, за кермом якого був 33-річний рівнянин. Машина їхала на зелене світло, вона виїхала за цим, не бачила. І вони їм під колеса просто... вискочили міліціонери. В ОМВС повідомили, що працівники патрульно-постової служби їхали на виклик у районі автостанції Чайка. Там наче було пограбування. Правоохоронці увімкнули проблискові маячки та сирену. На перехресті врізалися із Сітроєном. У соцмережах очевидці почали обговорювати цю аварію. Подейкують, авто міліції поїхало на червоний, не пригальмувавши. Тому, мовляв, автомобілі і не встигли розминутися. Після зіткнення автомобіль Citroen Berlingo здійснив наїзд на передорожнє металеве огородження. Уламки пошкодили і припарковане авто поруч. Травмованих міліціонер відправили в лікарню. Отримав травми також і водій Сітроєна. Боковим зором вже побачив, що справа мене в'їжджає машина з синіми пробузковими маячками. Це я побачив не впереді, а збоку, вже коли вже за 2 секунди до самого удару. Я думаю, що я теж тормозити не встигав. Чоловік збирається відвідати правоохоронців у медичному закладі. Зараз вони у відділенні нейрохірургії. Травми і черепно-мозгові, і забої множинні, таких переломів немає, і порізи від стекла. Тим часом за фактом цієї аварії уже розпочато слідство за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Інспекція по своєму складу проводить перевірку по факту ДТП.